Бердичів приймав всеукраїнські змагання з футболу шкіряний м'яч Кубок Кока-Кола серед гравців 2008 року народження. Позаду зустрічі у рамках обласних зон та фіналів на центральному стадіоні між собою зійшлися команди учасниці тепер вже всеукраїнського зонального етапу. Лише крок і заповітний фінал, до якого мають потрапити. Переможці семи подібних Бердичівській зон, плюс команда господар ігор. Три зустрічі відбулися на центральному місце. У вісімці найкращих Відвоювали юні футболісти, представники Рівненської області, команда Сковеля та наші бердичівляни, учні НВК номер 10 Здебільшого усі вихованці тієї чи іншої спортивної школи або спортінтернату. Традиційно шкіряний м'яч то не лише чистий футбол. Додаткові бали на ньому можна заробити ще у трьох номінаціях. Кожна команда виставляє своїх представників, котрі по черзі жонглюють м'ячем за одну спробу треба набити якомога більше разів. Пробивають на дальність, причому так, аби шкіряний не вилетів за межі встановленого коридору, а також б'ють на влучність. Для призерів та переможця зони організаторами з асоціації аматорського футболу підготовлені призи. Фірмова форма, що залишається у розпорядженні команд, м'ячі, вимпели, грамоти, солодощі тощо. Щодо ходу та кінцевих результатів бердичівського етапу, то вони склалися наступним чином: у першому двобої наші земляки, вихованці Юрія Свірського та Петра Бондарчука. З рахунком 2-1 переграли ковальчан та вже у наступній дуелі поступилися гостям із Рівненщини 1-3. Останні і стали переможцями даного зонального форуму. В якості приємного бонусу той факт, що бердичівляни виявилися кращими у загальному підсумку конкурсу з демонстрації елементів техніки гри. Так наш Нікіта АLESЄV набив шкіряного, не давши тому впасти 93 рази. Кращим гравцем у команді Бердичева було визнано Юхима Кіслюка.